У Бобринці відкрили меморіальну дошку в пам'ять про загиблого героя Небесної сотні Віктора Чміленка. Розмістили її на будинку 17А по вулиці 50 років жовтня, у якому останні 14 років і жив Віктор Чміленко, та нині мешкає його родина. Ініціаторами ідеї стали сусіди по будинку. Вони займалися збором коштів і організаційними питаннями. Віддати шану загиблому герою прийшли рідні, друзі і знайомі, а також керівництво району і області. Нагадаємо, Віктор Чміленко загинув 20 лютого на Майдані в Києві від кулі снайпера, коли намагався врятувати іншого активіста. На честь Чміленка названа одна із вулиць Кіровограда. Він своїм прикладом показував, як неможливо бути байдужим до того, що робиться навколо, один до одного. І все, що він говорив, його слова, як він учив дітей, і в тому числі і мене так само допомагав, все потрібно з любов'ю. От потрібно любити один одного. Раніше для мене було «Слава Україні, героям слава» не кричалка, а більше такий, як слен західний. А зараз я розумію, що герої були поряд. Герої живуть зараз між нами, які покладуть життя за Україну. Всі люди підтримали, всі люди підтримали, всі люди всього будинку підтримали. Не було у нас таких, хто б не підтримав цю ідею. Гордимося нашим героям, гордимося тим, що ми зробили це, гордимося тим, що наші діти таки виростуть нормальними людьми в нормальній державі.